скажіть, ви знаєте болгарську мову? Ні. Я не знаю болгарської. А не потрібно знати, розумієте? Тут ніхто не знає. Навіть ми з оператором не знаємо ось це слово. Як ви думаєте, що це? Ну, мисль, навірно, дума. Дума. Ну, читається так. А як перекладається? Без поняття. Дума. Может, мислі якісь. Не знаю. Ну, дума. Де збираються всі. Рада. Можливо, це людина думає. Та це дума. А ще варіанти якісь будуть? Дума. Голова. Знаєте, як можна сказати, що складається літери? Що вони складають? Слово. Це слово? Так. Я вже не в тому направлінні йду. Та чи миколаївці такі скромні? Чи вони справжні болгари? Та важко сказати, що вони не знають болгарської. Ось це слово, як ви думаєте, що це? Живот. А як перекладається? Живот. Ну, частина тіла. Може, то з життям зв'язано. Живот? Ну, це, мабуть, життя. Ні? Ну, життя, мабуть. Життя? Може, там щось від священного писання? Це правильна відповідь. Та залишилась ще людина, яка чесно відповіла, що не знає цієї мови. А як перекладається? Як перекладається на болгарську? Ну, українську, як перекладається? Пузо. Пойдет пузо? Ну, хороший варіант.